Цікавий лот продали на аукціоні у Лондоні. Каблучка, яку власниця придбала за 8 фунтів на блошиному ринку. Пішла із молотка за 660 тисяч. Жінка думала, що купила на вуличному розпродажі біжутерію і носила прикрасу роками, але камінь виявився діамантом. Каблучка стала справжньою зіркою торгів. За неї очікували вторгувати принаймні 300 тисяч, але покупець подвоїв суму.